На мій погляд, це є дуже важливим кроком у посиленні національної безпеки нашої країни. Тому що в переліку фізичних осіб, а це йдеться мова про 1228 фізичних осіб і 468 юридичних осіб, на них накладені санкції на певний період від року до 3 років. І окремо накладені обмеження на те, аби і Яндекс, і соціальні мережі, такі як Однокласники або ВКонтакті, а інші, наприклад, лабораторія Касперського, які повністю контролюються ФСБ Російської Федерації, як країни-агресором. І ми наклали на це санкції для того, аби унеможливити проведення спеціальних операцій за допомогою соціальних мереж. Я вважаю це розумним кроком, правильним, виваженим. Інформаційна руйнівна кампанія, яка проводиться Російською Федерацією, повинна бути зупинена. І насамперед тими рішеннями, які приймаються в парламенті, які приймаються на засіданнях Ради національної безпеки і оборони, які приймаються урядом України. І всі ті площадки, які використовує Російська Федерація для зміцнення своєї агресії, вони завжди будуть під увагою української влади, яка, на мій погляд, вперше за історію України почала чинити спротив спробі Кремля диктувати свою волю. І всі намагання Російської Федерації шукати нові площадки будуть належним чином вивчені і будуть прийняті відповідні державні рішення. Те, що ми сьогодні забороняємо російські агресивні певні проекти, це виклик для українців пропонувати українським IT-компаніям, які є надзвичайно успішними, пропонувати той продукт, який буде потребувати пересічний українець. Масові проросійські маніфестації, координації масових проросійських там захоплень адмінбудівель в на сході, там якісь блокпости. Оця координація вона йшла через фактично ВКонтакті. І ВКонтакті залишається одним з основних ділянок та полей для антиукраїнської пропаганди, яка працює в тому числі на Україні. Групи антиукраїнські, там група 9 травня, там Діди воювали, Георгіївська лінта. Якщо ми кажемо про Яндекс, про ПО. Про ПО інше російське, то, наприклад, я навіть читав в західних виданнях щодо ПО Касперського, а Касперський був діячем спецслужб російських, тобто, що ПО Касперського, воно шпигунське, воно шпигує за комп'ютерами навіть у Західній Європі, в США. Тобто це шпигунська програма, яка замаскована під антивірус. Щодо там Яндексу, то Інформнапалм, і такі ресурси, як Інформнапалм, волонтерський ресурс, вони доказали, хакери з Кіберальянсу доказали, що Яндекс займається нагальним збором інформації про українців.